Друзі, ось уже два довгих роки ми працюємо для вас та з вами. NASINFO – незалежна інформаційна агенція. Спочатку на нашому каналі висвітлювалась політична війна, персоналії та внутрішньополітична кухня. Тепер повномасштабна війна з Росією. Ми віримо, що поборемо агресора, відновимо нашу територіальну цілісність, а також змусимо його платити нам репарації для відновлення нашої країни, відповісти за кожен злочин. А поки розповідаємо вам про те, як ми перемагаємо рашистів-окупантів, що для цього робиться та що для цього не робиться. Хто з українських політиків після війни займе своє законне місце у в'язниці, а хто з окупантів займе лавку підсудних на міжнародному трибуналі в Гаазі. Поборемо, шановне панство. А наразі, якщо у вас є можливість, ставайте спонсорами нашого каналу. Дівчата та хлопці нашої редакції будуть дуже вдячні. Працюємо з вами для України. Слава Україні! Героям слава!